У ЄС сьогодні збираються продовжити санкції проти Росії на півроку. Рішення мають ухвалити посли країн ЄС, а через тиждень закріпити Рада міністрів юстиції Євросоюзу. До переліку підсанкційних додадуть компанію «Кримські морські порти», створену після анексії півострова. Загалом у списках 150 прізвищ, серед яких і російський посол США. Анатолій Антонов залишиться у списку. Як ви знаєте, минулого тижня він став послом Росії у США. Окрім того, четверо людей виключили зі списку. Це сепаратисти, які воювали на сході України і були вбиті в березні. А ще додадуть компанію «Кримський порт» і виключать три інші порти в Криму, які в підпорядкуванні у цієї компанії.